Повномасштабна війна – головний виклик для України і для сфери соціального захисту, зокрема. Навантаження на закарпатські соціальні органи суттєво зросло, адже потребуючих допомоги у краї багато. Основні проблеми і труднощі – це війна, перш за все. І все, що вона принесла навіть в нашу область, це дуже багато проблем, пов'язаних з переміщенням осіб, які переміщенням наших українських людей з території окупованих або територій, які були поруч з війною до нас, і все, що з тим пов'язано, в тому числі в системі соцзахисту, це намагання. І це нам вдалося забезпечити весь комплекс заходів, які перш за все були необхідні всім людям. Виконання державних програм соцзахисту населення у Закарпатті – 100%, звітує очільник профільного департаменту. Мовою цифр підбили підсумки роботи за 2022 рік. Надали державну підтримку 101 тисячі осіб області. Це, якщо говорити по грошах, це майже 3 мільярди 100 мільйонів гривень. І на 230 мільйонів більше, ніж 2021 рік. Хоча отримувачів на 2900 менше осіб, але грошей отримали ці інші більше. Більше 300 мільйонів також обласний бюджет направив на підтримку надання соціальних послуг, догляду, утримання інтернатних установ, підтримання і фінансування регіональних програм «Турбота» і по прихистку переселенців. Також місцеві районні бюджети доклалися до цього, десь 50 мільйонів виділили. Окремо зупинилися на підтримці внутрішньопереміщених осіб. Протягом 2022 року понад 1 800 000 000 гривень виділили на це з державного бюджету. Загалом, зауважив Віктор Мацола, фінансування соціальної підтримки громадян за рік, що минув, склало майже 5 мільярдів гривень. Підключилися дуже багато міжнародних організацій, благодійних, гуманітарних, технічної допомоги в область поступило. І для системи соціального захисту, якщо говорити це в грошах також, ми отримали десь 45 мільйонів грантових, благодійних і технічної допомоги коштів. Тобто, в минулому році на підтримку людей було направлено таку суму, як я сказав. Але якщо говорити про рівень інфляції, хоча суми збільшилися, але цього все-таки не є достатньо, враховуючи поточну ситуацію. Говорили і про наболіли роботу органів соцзахисту на місцях, у громадах і районах краю. Найгостріше – це проблема, низький престиж роботи фахівців соціального захисту, і пов'язана з тим дуже низький рівень заробітної плати і нестача коштів на оплату. Якщо в громадах досить коштів на оплату праці, то в районних військових адміністраціях їх обмаль. Ми пишемо всі вищі органи влади, сподіваємося, що та проблема вирішиться. Наразі працюють над досконаленням усіх соціальних програм на 2023 рік, фінансування яких буде більше, ніж минулоріч, проте точних цифр поки не називають. Якщо говорити по грошах, то воно все профінансовано, заборгованості немає. Тобто ми спрацювали, ну скажімо так, добре, тому що, як би важко не було, рік важкий, в стані війни, ВПО, не такий вже високий рівень заробітної плати, плинність кадрів, але наші працівники, система спрацювала в цілому, я оцінюю добре. А ще будуть зміни у законодавстві, формується нова концепція соціальної сфери, про яку теж згодом.